Сьогодні елітним донором студенти факультету електроніки та інформаційних технологій СУМДУ влаштували в обласному центрі служби крові акцію «Елітний приклад». Для того, аби уникнути тисняви, донори розділилися і здавали кров протягом кількох днів. Кажуть, допомогти центру хотіли вже давно, і ось нарешті їм вдалося втілити свої мрії у життя. В рамках марафону здоров'я, який проводиться у нас на факультеті, ми вирішили провести таку, так би мовити, акцію і долучити студентів до справ, які будуть їм корисні. Кров ми здаємо в дитячу онкологічну лікарню. Студенти запевняють, доброю справою хочуть подати приклад для наслідування іншим факультетам та університетам. Адже більшість студентів просто бояться здавати кров. А коли бачать, що цим займаються їх ровесники і з ними все добре, теж долучаються до акції. Благодійний проект елітовці організували спільно з Асоціацією молодих донорів України. У нас є такий добрий ресурс, як Donor.ua, в якому ви можете зайти, побачити всю необхідну інформацію стосовно донорства, тобто наскільки потрібні донори. Є там колонка «Необхідні донори». Там зареєструватися, і якщо ми будемо бачити, що справді комусь необхідна кров, то швидше люди будуть відгукуватися на ці позиви. В обласному центрі служби крові сподіваються, що до студентів факультету еліт приєднаються й інші навчальні заклади. І ця акція стане цілим молодіжним рухом у Сумах. І тим більше приємно, що еліт – це елітний факультет. І іменно ці студенти к нам ходять чаще всього, більше всього. Хочеться, щоб інші університети, інші наші учебні заведення підтримали починання еліта і присоєднулися до донорському движенню. Вагомою перевагою донорства є те, що у стінах закладу можна перевірити і власне здоров'я. Адже донором може бути лише здорова людина, яка не вживає наркотики та не має інфекційних хвороб. Комп'ютеризоване обладнання та наявність власної лабораторії вивели обласний центр служби крові на передові позиції в Україні та за її межами. Але потреба у донорах існує постійно. Стань елітним донором, рятуй життя!